Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні в цей день народився мій друг-товариш-побратим, мій одномістянин, який живе в тому місті, де народився, де виріс я, із Заставни, це Ярослав Чернецький. Ярослав Чернецький є моїм однолітком, він воював, починаючи з 14-го року, був мобілізованим, прослуживши півтора року, він пішов вчитись на офіцера, ну і зараз він є офіцером. Росте по кар'єрній драбині постійно, виконує ті завдання, які перед ним ставить його командування. Ну і зараз я його хочу привітати з днем народження, побажати йому всього самого найкращого, щастя, здоров'я, миру, щоб в кінці кінців Бог дав йому разом із усіма офіцерами, які зараз є в Україні, з усіма бійцями, солдатами, сержантами, щоб дав витримки, міці, сили, і щоб в кінці кінців ми перемогли нашого зовнішнього ворога, а також і внутрішнього ворога. Ну, і хочу заспівати Ярославу пісню, яку я тільки що написав, і цією піснею я хочу його привітати. Вітаєм, друже, тебе зі святом, і щастя зичимо тобі, щоб був здоровим та дуже моцним, і щоб живим був на війні, щоб був здоровим та дуже моцним, і щоб живим був на війні. Бож день уродин ми привітаєм тебе зі святом цим значним, і хай вже радість та Божа ласка прийде у серце, мов у дім, і хай вже радість та Божа ласка прийде у серце, мов у дім. Бож ти Чернецький, і ти Заставний, і Ярославом звать тебе. Тому у Бога ми сильно просим, хай Бог від куль тебе спасе. Тому у Бога ми сильно просим, хай Бог від куль тебе спасе. Бож 10 років, як ти воюєш на клятій грізній цій війні, і це всі знають, що ти відважний, про це всі скажуть в нас бійці. І це всі знають, що ти відважний, про це всі скажуть в нас бійці. Тому кріпися, як сталь гартуйся, і будь міцним, як той граніт. Та з генералом, бійцем Залужним, врятуй від орків цілий світ. Та з генералом, бійцем Залужним, врятуй від орків цілий світ. Вітаєм, друже, тебе зі святом, і щастя зичимо тобі, щоб був здоровим та дуже моцним, і щоб живим був на війні. Щоб був здоровим та дуже моцним, і щоб живим був на війні. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам!